Овен. На цей день краще не будувати чітких планів і залишити вікна для незапланованих справ і заходів. Тема колективів, друзів, неформальних груп отримає новий виток. Якщо ви хотіли чогось нового, несподіваного, тепер можете готуватись до сюрпризів. Не виключено, що зміни будуть пов'язані із загостренням відносин. Тілець. Ви виходите на новий рівень відносин, і це може відноситись до декількох важливих для вас життєвих тем, як роботи, так і особистого життя. Не чекайте відвертих слів і зізнань. Люди будуть схильні діяти без зайвих пояснень і підготовчих заходів. Багато чого стане для вас незрозумілим. Близнюки. Натхнення допоможе вам використовувати всі несподіванки собі на користь. Ситуації можуть раптово змінюватися, обростати новими складнощами. Але у цього дня буде припасена своя родзинка для вас. Доведеться використовувати несподівані можливості, і від вашої реакції і вміння заглянути в майбутнє залежить, наскільки ефектно ви впораєтесь. Рак. Сьогодні пливіть спокійно за течією, нічого не прискорюючи і не притягуючи. У цей день корисно обійти свої володіння і подумати над глобальними цінностями життя. Краса, комфорт, матеріальні перспективи повинні бути у фокусі вашої уваги. Лев. Будьте готові до внутрішніх змін. Ви можете відмовитись від старих поглядів або почуттів і зрозуміти, що прийшов час для нового, більш цікавого досвіду. Місяць у рибах може залучити у ваше життя нові захоплюючі ідеї та інтереси. Діва. Щось важливе зараз відбувається у вашому житті, змушуючи активізуватися і навантажувати себе новими справами. Міняйте свої старі плани, якщо інтуїція вам підказує, що потрібно терміново опинитися в якомусь місці, завести важливу розмову або відправити листа. Щось може змінювати звичний хід подій і без вашої ініціативи. Зараз краще підлаштуватися під обставини, а відтак зміни підуть на користь. Терези. Навіть якщо вас будуть обсипати знаками уваги в цей день, ви можете відчувати, що чогось не вистачає для повного щастя. Можливо, це буде емоція ностальгічного характеру, що нагадує вам про минуле кохання. Скорпіон. Сьогодні варто позбавлятися від зайвих, непрактичних речей на своєму робочому місці і в квартирі. Зараз вам потрібно відчуття простору, щоб будувати нові плани. Стрілець. Стрільцям виразно щастить, люди чуйні, потрібні речі знаходяться, інформація притягується. Деякий дискомфорт може викликати непередбачуваність ситуацій. Вам доведеться більше робити для когось, ніж для себе. Можливо, в чомусь ви понесете збитки, втратите час, раптово розчаруєтесь, але тут же порадієте чомусь іншому, що змусить забути про невдачі. Козиріг. У найнесподіваніших обставинах ви можете виявити для себе користь. Цьому дню може не вистачати спокою, але вам сподобаються ідеї, які виникають в оточенні. Крім того, цей день буде багатий на легкі і яскраві емоції. Водолій. Зараз важливо налаштуватися на великий обсяг роботи, який чекає вас в найближчому майбутньому. Можна будувати плани, шукати підтримку в найближчому оточенні. Роблячи вибір, уважно оцінюйте переваги. Риби. Проблеми даються не для скарг, а для їх вирішення. Прокидайтеся раніше і відразу включайтеся в роботу. Ранок – це сприятливий час для нарад, переговорів та консультацій. Це був астрологічний гороскоп. Вдалого дня, на все добре!